У Полтаві знову розгорівся конфлікт навколо відомої арки в центрі міста, де раніше продавали газетну продукцію. Влітку минулого року ворота арки, що напроти ЦУМу, обвісили замками і ланцюгами, через що жителі будинку по вулиці Соборності, 27, втратили єдиний вихід зі свого двору. Наразі від старих воріт не лишилося й сліду, бо зі сторони двору арку заварили металевою стіною. У середу на місці газетного ряду прибирали його залишки. ФОП Степаненко пред'являють копії документів о том, що вони мають право на подобні дії. Але при этом ні один житель нашого дому не участвував в громадських слушаннях. Хоча, казалось би, арка – це є територія совместного пользования жителей даного города. Ще у минулому році місцеві жителі говорили про те, що на місці газетного ряду нібито планують відкрити кафе. Цього дня з людьми прийшов поспілкуватися представник фізичної особи-підприємця Віктора Степаненка Максим Пістряк. Останній продемонстрував паспорт прив'язки, фото майбутньої споруди та витяг з рішення від 22 липня 2016 року про розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Відповідно до документів, які у мене в наявності, які погоджені, затверджені місцевою владою, тут повинна бути розташована стаціонарна тимчасова споруда реалізації друкованої продукції. За словами Максима Пістряка, згідно з документами, які погоджені місцевою владою, сьогодні виконуються роботи з облаштування тимчасової споруди. На місце сутички між представниками забудівлі і місцевими жителями прибув наряд патрульної поліції міста, який виявив, що конфлікт вже врегульований. На жаль, у мешканців будинку немає плану там, де є прохід цієї арці, тому як ЖЕК сказав, що він чи в архіві, чи треба шукати, чи загублений, немає у них документів, вони не можуть показати, що чи є тут прохід. Якщо будуть якісь протиправні дії або якісь підозрілі люди там, з битами або тому подібне, то поліція, звісно, зможе допомогти забезпечити громадський порядок.